Можливість оплати проїзду в громадському транспорті банківською карткою та пристроями із технологією NFC повернеться до чернігівців орієнтовно за 2 тижні. Як пояснив директор чернігівської транспортної компанії Артем Тарасенко, регламентні роботи, що розпочалися на банківському сервері 13 січня, покликані передусім покращити якість надання послуг. Ці регламентні роботи пов'язані зі зміною технологій списання поїздок по банківських картках та пристрої з технології NFC. Оскільки є скарги від пасажирів, що вони не розуміють, за які поїздки списуються, оскільки на сьогодні списували за поїздки, які були здійснені в громадському транспорті міста Чернігова, після того, як дані з транспортного засобу були передані на сервер транспортної компанії. Відтак, вивантаження даних із терміналів було головним чинником затримки зняття оплати, каже Артем Тарасенко. Крім того, однією з основних причин відтермінування списання платежів став збій у роботі одного із найбільших мобільних операторів країни. Зазначимо, система електронного квитка працює на авансовій основі, тобто транзакції здійснюються офлайн. Саме через це авторизація оплати може відбуватися як через декілька днів, так і через декілька місяців. Нам перед зміною технології необхідно провести доавторизацію всіх неавторизованих транзакцій. З суботи це вже почали робити, і вже є звернення до нашого контакт-центру, що в суботу, там о 4-й годині ночі були списання, вони спали, вони не їхали в Чернігів комендантська година, але все це доавторизація за поїздки у 2023 році. У транспортній компанії вкотре наголошують, списуватися за нездійснені поїздки гроші не можуть. Якщо ж зайва копійчина буде знята з картки, вони повернуть кошти в 5-кратному розмірі. Пасажири, які звертаються до нашого контакт-центру, отримують випуску з детальними поїздками по своїй банківській картці або по пристрою з технології NFC. Потім ми їм пропонуємо порівняти кількість поїздок у нашій виписці з тими кількістю поїздками, за які було списано. Зараз же оплатити проїзд можна або готівкою, або транспортною карткою. Завдяки останній місто планує запровадити і єдиний квиток. Відтак, після транзакції чернігівці матимуть півгодини для безоплатної пересадки. Ми йдемо по покращенню пасажирських перевезень, і відповідно це зручно і більш ефективно, чим готівковий розрахунок. Ми бачимо вже реальну кількість пасажиропотоку на всьому громадському транспорті, що не було в місті. Ми розуміємо, скільки людей, коли і як користуються, щоб це покращити все ж таки і графіки руху, тому що бувають, йдуть звернення про те, що потрібно додати автобуси або ж продовжити роботу в вечірній час, а коли ми бачимо по електронному квитку, що в вечірній час там після 9:30 користуються, наприклад, там якимось одним маршрутом до 2-3 людей, ми розуміємо, що це вже нераціональне використання коштів, їздити більш довше. Придбати транспортну картку можна в кіосках преси. Вони розкидані по різних мікрорайонах міста. Варіанти поповнення електронного гаманця різні. Або ж у самих точках продажу з комісією, або онлайн без. Кіоскерка Наталія каже, розлітаються картки із неймовірною швидкістю. А взагалі зараз користуються попитом картки? Купують? Це не те слово. Дуже багато. Кожного дня продаємо по 20, як мінімум, карток – це мінімум. А поповнюємо ще більше. Як розповів Артем Тарасенко, наприкінці минулого тижня кіоски преси поповнилися новою партією транспортних карток, а тому купити їх зможе кожен бажаючий.